У столиці України Києві проходить четвертий міжнародний саміт мерів. Керівники міст діляться досвідом реалізації успішних проєктів у період боротьби з пандемією COVID-19. Цього року в саміті взяли участь 130 керівників міст, представники центральної влади, бізнесу та експерти з України, Німеччини, США, Португалії та Албанії. Головна тема саміту – міста на передовій, розвиток супереч глобальним викликам. Одеса представила свої напрацювання у сфері туризму. Ми орієнтуємося не тільки на високий сезон, коли люди їдуть на море. Сьогодні, коли внутрішній турист роз'їхався, на вулицях міста повсюду чути іноземну мову. За попередніми даними, вже видно, що в цьому році ми повернемося до цифр, які були до пандемії – близько 3 мільйонів туристів на рік. Одним із значних здобутків туристичної Одеси цього року став пішохідний центр міста – приблизно 6 квадратних кілометрів. А це 10 вулиць, бульвар, парки та площі, наповнені більш ніж 170 пам'ятками архітектури. Ми аналізували досвід, в тому числі інших країн. Нормальна європейська практика будь-якого туристичного міста, коли люди вільно переміщаються красивими вулицями, насолоджуються краєвидами та архітектурою. Одеса не виняток. Відкриттю пішохідної зони у центрі на вихідні та святкові дні передувала колосальна робота муніципалітету, поділився на саміті Геннадій Труханов. Були продумані зміни в організації дорожнього руху, встановлені нові дорожні знаки, прораховані місця для парковок, організована робота постів поліції та муніципальної охорони. Ми зробили все, щоб пішохідний центр органічно увійшов у життя як пішохідів, так і автомобілістів. Одеса робить усе, аби розвиток туризму у нашому місті не був номінальним, говорить Геннадій Труханов. З 2014 року з міського бюджету виділяють значні кошти на проведення реставраційних робіт. Чималу підтримку місту надає центральна влада, реалізовуючи проекти президента «Велике будівництво» та «Велика реставрація». Така взаємодія вже виправдала себе та підвищила як рівень якості життя одеситів, так і туристичну привабливість нашого міста. У період глобальних викликів, як ніколи, необхідно об'єднуватись, підкреслив одеський міський голова Геннадій Труханов. Адже досягти спільної мети можливо лише разом. Одеса чекає на туристів та готова зустрічати усіх, як завжди, з відкритим серцем.